19 бездомних собак прихистила Мукачівка Марина Сипень. Щоб допомагати тваринам, вона продала квартиру та переїхала в заміський будинок, на подвір'ї якого облаштувала вольєри для тварин. Самі, що страшно, не бійся. З вулиці дівчина забирає насамперед хворих собак. У її притулку тварин лікують та виходжують. Маленьких цуценят вакцинують, а дорослих при потребі стерилізують. Ми забираємо собаку з вулиці і зразу ми ведемо у клініку. Тобто нам говорять, що собаці як є, ми здаємо аналізи, лікуємо, якщо потрібно, собаку. Маленьких щенків ми беремо, ми спочатку даємо одглистів і потім через тиждень йдуть, як завжди, прививки. Рятують улюбленців не тільки від захворювань, а й від знущання над тваринами. На шкірі Голді досі видно сліди жорстокості. Собаку поливали кип'ятком та знущались. От така вона у нас була. У притулку дорослі пси затримуються надовго, розповідає дівчина. Бажаючих забрати таких собак майже немає, а от цуценят розбирають дуже швидко. Барбі знайшли в мусорному кульку з відходами повністю. З піпеточки і шприца їх кормили кожні 4 години. Допомагають дівчині небайдужі. Найбільше тварини потребують ліків та харчів, а також будок. Бо на всіх вольєрів не вистачає, тож часом дівчина тримає псів навіть в будинку. Є у нас 19, але у мене були такі нюанси, що треба було більше собак, вони були у мене і на мансарді, і у другій кімнаті закриті, і на кухні, тобто не закриті, всюди десь закривають двері. Волонтери, які допомагають благодійниці, розповідають, часто хворих тварин з вулиці доводиться забирати навіть у квартири. Нет места для содержания этих животных. В клиниках, в наших мукачевских ветеринарных, нет стационара как такового, чтобы содержать животных. Поэтому волонтеры забирают к себе домой, иногда в квартиры, и каждый день ездят, возят этих собачек, кошечек к ветеринару на прием. Марина мріє розширити притулок і облаштувати нові вольєри. І буде рада будь-якій допомозі небайдужих – харчами, медикаментами чи перетримкою тварин. Ганна Товт, Єгор Деркачов, Сіріус Ньюс.